Я сейчас чищу Лени в этой комнате. Рука дуже болит, я уже так втомилась. Так, вот тут уже почистила, бачите, вот так вот красиво. Тут все было в штукатурці, але я не снимала до. Тут тоже почистила. Я чищу, получается, половинку. Вот так, до цієї, типа, оцю половину, получается, оцю, вшик, до цього. Потом я візьму ці, де з посту діла. Типа, візьму його от одвину, коротше, сюди поставлю, і потім буду цю частину чистити. От бачите, якби різниця тута і там. Бачите, яка різниця? Це що я почистила. Тут последнє ще не чистила. Тобто, ви навіть по ціленні можна подивитися, що от ось це типа до, типа після, а ти бачите, це ще не чищена. Бачите, яка вона вся в потілках. Вона в потілках, а тут я вже більш-менш прохожу просто чищу. Так, почищені. Такі діла. Там теж якісь потеки є. Надіюсь, що вони уйдуть з цією штучкою. Так, що тут ще в нас таке інтересне буде? І все, більше нічого такого. Теж почистила. Такі діла. Тут там мені дуже, до речі, не подобається. Я помазала олійкою, вона ще не висохла, ця олійка. Вона повинна бути трошки світліша. Ці трави повинні трошки посвітліти. Але мені дуже не подобається, коли вони відрізняються з підлогою. Це. Може, потрібно мені подумати, як зробити так, щоб воно було світліше. Оце. Я вже дивилася в інтернеті, там Pinterest є такі фотографії, і там, виходить, фотографії вкрасять такі, типа, мутно, як будто побілка така, знаєте. Не білий прям краску, не білу краску, а йому така побілка, як будто воно становиться таке більш біленьке становиться. От таке я хочу покрасити, побачу. Подивлюся, буду стояти в магазині, дивитися, наблюдати, що, ну я таке не хочу оставляти, мені не подобається, коли дуже темні ці вод і світлі ці вод. Мені нравиться, коли все світле, виходить, але оці не хочу красити, перліни. Тільки хочу ці балки, щоб більш світліші були, щоб більш похожі були на ці перліни і все. Тут, бачите, все підходить, але тут оці потілки залишилися від води, коли був дощ, ми кришу міняли. І треба подумати теж, що треба можна зробити, яким ляком теж не хочу, щоб сіло, щось теж треба подумати. Не знаю навіть не знаю. Я купила там таке, щось таке, типу, як чуть буде виблискувати, ну, я ще толком не приділилась, так сказати. Тут точно мені не подобається, захожу, мені прям не подобається, як вони дуже сильно темні, ці балки, не подобається мені. Я здерла всю краску, ви знаєте, що була фіолетова краска була на них. І все одно мені темні, не хочу я щось таке темне оставляти. Там теж олійкою помажу. Олійка, вона якби лікує типу, дерево. Щось, типу, як воно входить в неї, типу, дерево обновляється туди-сюди. Як вітаміни якісь непонятні. Так що продовжуємо чистити.